поставило дітей, які перебували в окупації, їх 85 приблизно сьогодні, які зареєструвалися і прийшли. І разом з 8 митцями, якщо не помиляюся, кожен стіл – це один митець і група дітей, які працюють під керівництвом митця. І наша задача сьогодні – ті залишки, рештки, зброї, всього того, що колись вбивало або мало на меті вбивати, тепер перетворюється на витвір мистецтва. І головна задача дітей – зробити, щоб вони все мали мирний вигляд. Сонечко, небо, українські орнаменти. І на все, що завгодно, там вільна мрія дитини, що дитина, її фантазія може втілити зараз у цих витворах, це і буде зроблено. І серед наших учасників, і дітей, які перебували в окупації, у нас є неймовірно важливий один наш гість, це Богданчик маленький, ви можете його знайти. Він на інвалідному візку, він перебував в окупації на вулиці Вокзальна. В той самий час, коли там все горіло, зривалося, до нього приходили орки. Ви можете, коли побачите Богданчика, ви зрозумієте, що він не може нести жодної там якоїсь загрози для орків. Його і били, його там візок з ноги кидали, він обпівчений весь, його будинок було знищено. Але завдячуючи меценатам, будинок відбудовано зараз. І сьогодні він також під керівництвом одного з наших митців буде малювати цей витвір мистецтва. І найцікавіше, всі ці витвори мистецтва вони залишаться тут, у музеї Учіт. І вони будуть оцифровані і всі потраплять в NFT-колекцію. Це буде створена NFT-колекція. І буде можливість у людей з усього світу придбати саме цей електронний варіант. І ці гроші будуть витрачені на донати, на відбудову, на те, що необхідно так почати. Діти малюють те, що вони вважають за потрібне, хоча ми думали спочатку якісь концепти давати, але це діти, вони бачать по-своєму. І ми стараємось виховувати митців з самого дитинства, не закриваючи їхню фантазію, нічим не обмежуючи. Зараз перед вами ті діти, які робили трансформацію зброї на щось мирне. Вони зробили з цього витвори мистецтв. Всі ці діти пройшли окупацію в Бучанській громаді. Оплески кожному з них, вони неймовірні.